Ну, спочатку я хочу визначити, хто такі бездомні. Згідно закону України про основи соціального захисту бездомних осіб та безпритульних людей, бездомність – це соціальне явище, обумовлене відсутністю у людини будь-якого житла, придатного та пристосованого для проживання. Тобто, в прямому розумінні цього слова, бездомні – це не тільки ті, хто проживає на смітниках, дахах, підвалах, парках. Це особи, які не мають житла. Безпритульні особи – це ті, кого я назвав, де проживають, вони являються частиною бездомних. Наш центр займається реєстрацією таких бездомних. Наш центр утворений в 7-му році, тобто йому вже 12 років. Спочатку заснування нашого центру у нас зареєстровано 11 800 осіб. От. Но це не всі особи, які являються безхатченками чи безпритульними. От. Безпритульних в прямому розумінні цього слова у нас десь 7%, біля 7%. Вести облік точно важко, тому що соціальний стан людини міняється. Хтось знаходить собі житло, хтось з благополучної людини переходить в стан бездомності. Люди, котрі у нас зареєструвались, вони отримують юридичну адресу, не фізичну, а юридичну адресу, Льва Толстого, 7. За цією адресою, ну, людина приходить до нас, ми її беремо на облік, готуємо пакет документів, згідно цього пакета вона йде в орган реєстрації і вже в паспортному документі, чи той документ, який посвідчує особу, ставлять штампик, що він зареєстрований за Льва Толстого, 7. Значить, один раз на місяць, як це немає ніяких виборів, нічого, ми уточнюємо списки в Приморській адміністрації. Згідно закону України про реєстр виборців, от, всі люди, що мають реєстрацію, не мають своє конституційне право голосувати. От. Ми один раз на місяць, до 5 числа, уточнюємо списки, подаємо, згідно постанови Кабінету міністрів, номер 6 від 2011 року, подаємо списки за формою, хто до нас прибув, вони ставляться на облік, хто вибув, з обліка знімаються. Коли у нас вибори, нам з Приморської адміністрації за підписом голови Приморської адміністрації приходить лист, в якому вказано, скільки ми раз повинні прийти у відділ обліку, відділ ведення реєстру і подати уточнюючі списки. Останній раз я був 10 числа, ось це останні списки, що ми подали. І всі ті особи, котрі у нас зареєстровані, вони можуть проголосувати. У нас є відділ ведення реєстру, розбив всіх цих осіб. У нас 5834 особи, ті, що мають право голосу. Вони розбиті згідно закону по трьох виборчих дільницях. Значить, із осіб бездомних. А? Із осіб бездомних, які стоять на обліку в нашому центрі. Це на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Значить, є три виборчі дільниці. Значить, одна виборча дільниця знаходиться Льва Толстого, 8, одна Льва Толстого, 9 і одна училище мистецтв Данкевича. Значить, на їх всіх друкується запрошення. Запрошення, де остаються на дільницях, що коли чоловік приходить, щоб... На дільниці голосування. Да, тобто, якщо людина хоче, вона має змогу... Да, одна дільниця з цих трьох дала запрошення нам. Вони знаходяться у нас. Тобто, людина приходить, ми йдемо, чи дзвонить, ми говоримо, що запрошення є, вона приходить і бере. Тому що ми не можемо розносити всі запрошення, вони по всій Одесі, Одеській області. Навіть. Перше, ми центр обліку бездомних. Саме слово «бездомність» говорить за саме, у людини так,
повинно бути відсутнє, відсутнє будь-яке житло, придатне для проживання, тобто, якщо... у власності, так. у власності. І у людини не повинно бути реєстрації, прописки. Тобто в неї немає реєстрації взагалі ніякої, немає реєстрації. Вона не має ніякого взагалі житлового будинку чи квартири, вона приходить, вона у власності, в своїй так, власності так. немає. Вона приходить до нас, приносить дві ксерокопії паспорту, заповнені сторінки, і дві фотографії. Якщо паспорта немає, ми з кожною людиною працюємо окремо. Це може прийти, да, у нас буває таке, приходить бомж, він згубив паспорт, ну він говорить, що я там жив там-то, по такому-то адресу був зареєстрований, потім рішенням суда мене жінка вигнала там. І таке во. Ми уточнюємо ці дані, дзвонимо в адресне бюро. Нам адресне бюро дає інформацію. І як на основі цієї інформації ми особі допомагаємо отримати паспорт. Ті люди, котрі хочуть виразити свою громадську позицію, да, вони дзвонять, нам дзвонять, ми їм говоримо, де їхні, ми розвішуємо оголошення. У нас є центр реінтеграції для чоловіків, це Целковського 1, там живуть чоловіки. Є центр реінтеграції для жінок, це Балтська дорога 2, де живуть жінки. Ми там розклеїмо ці оголошення, потім на нашій юридичній адресі Льва Толстого 8 даємо оголошення на сайт міста Одеси. Тобто ми використовуємо всі можливості, які в нашій змозі, щоб оповістити людей.